На навчальному майданчику має практичне заняття з водіння полтавка Олена Онісімчук. Я подала документи 23 травня, почалось навчання. Початково ми розглядаємо основні такі моменти, які нам дають право їздити по місту. Теорію ми закінчили, у нас вже 9-й рок і практики. Теоретичні і практичні заняття Олена має паралельно. Завдяки цьому, каже, швидше опановує навички водіння. Коли ти починаєш слухати і паралельно ще навчатися з інструктором, то це, ну, мені здається, це воно дає свої, якби, такі ази. Бо я, наприклад, я прийшла в автошколу, взагалі ні разу не їздила. І мій інструктор сказав, що, ну, діло буде. Паралельно одне з іншим – це краще. Бо людина має розуміти, про що йдеться. Від 24 липня водіїв будуть навчати за новими правилами. Теоретичну та практичну підготовку розділять, каже Віталій Бондаренко. Відповідні зміни ухвалив уряд. Кандидати водіїв обиратимуть автошколу, де пройдуть теоретичну підготовку, отримують свідоцтво про закінчення, яке буде діяти на протязі року. Після цього вони повинні звернутися до сервісного центру МВС та скласти теоретичний іспит. Після цього вони обирають автошколу, проходять практичну підготовку, складають внутрішній іспит, отримують свідоцтво про закінчення закладу, яке буде діяти на протязі 2 років, і зможуть звернутися опять же до сервісного центру, здати практичне керування та отримати посвідчення водія. За словами Віталія Бондаренка, до практичних занять допускатимуть лише тих водіїв, які складуть теоретичний іспит. Обидва типи підготовки можна проходити у різних автошколах. На терміни навчання це не вплине. Автошкола тепер буде двічі одну і ту саму людину реєструвати, ну і відповідно, якщо ж ми будемо передавати документи, то працівники сервісного центру теж двічі будуть це робити. Раніше це було лише одна реєстрація, просто більше часу буде витрачатися і більше сил для того, щоб зареєструвати людину. За словами начальника регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ на Полтавщині Віталія Бондаренка, зараз в регіоні є 81 автошкола, в якій відбувається підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації водіїв. Майже 30 із них у Полтаві. Також в області є 8 сервісних центрів МВС. Ела Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.